Всім привіт! У нас сьогодні потепліло, вийшло сонечко, така хороша погода. Вчора цілий день йшов дощ і було холодно, а сьогодні вже тепленько так. Сьогодні в нас сонечко ось так, посідали, гріються на сонечку. Що, заскучали за теплом, да? Ну, і котик між ними. І маленькі каченятка, і великі. Усі люблять тепло. Усі хочуть тепла. Да? Хоча у нас передають на 5 днів дощі. Дощі перестають аж у середу. І буде потепління. А так сьогодні неділя. Сонечко вийшло, але передають дощ. Може ще і до вечора буде дощ. Завтра знову похолодання. Аж до середи. А тут у нас ще цвіте хризантема такого гарного кольору жовтого. Деякі квіточки вже, звісно, перецвітають. Вчора дощ намочив, такі вони чуть-чуть намочені дощем. Але все одно дуже гарні. А тут ось ще такі розочки позацвітали. Ось ще пуплянків дуже багато є. Другі уже рози поперецвітали, а ці ще цвітуть. Ще ось такі квіти у нас цвітуть. Космея вони називаються. Також уже деякі перецвітають, але все рівно ще цвітуть деякі. Ну. Бджоли літають, уже потепліло. Що, рижик, ліг у холодочок, на сонечку вже жарко сьогодні, да? Рижик. А ось тут має ще морозець зацвітати. Одна квіточка тільки зацвіла. Ще ось один такий самий кущ. Того року вони вже в цю пору цвіли, а в цьому році щось ще не цвітуть. Уже прийшла осінь, але листя все рівно ще зелене, ще все стоїть зелене. Ніде у нас ще на деревах не жовтіє, кругом зелене листя. Напевно, ще не скоро буде зима. Ще нас порадує теплом. А ось тут ще є такі яблучка гарні в нас на дереві. І вони дуже-дуже солодкі. Уже багато їх попадало. Ну, і ще є багато на дереві. Вони, звісно, не зимові, вони осінні яблука. Але дуже-дуже смачні, солодкі. Вже багато варення з них закрили. І ще їх є дуже-дуже багато на дереві. Ось так. Ще ціле дерево.
Яблук. Thank you.